Ну а тепер давайте побачимо, які можуть бути з нормуванням. Ось розмір 755 грамів. Як вам? Мені дуже подобається. Подобається. Точніше. Це реально кабаняки. Ось, 520. Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 6 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже класний азійський сорт грушки зимового терміну дозрівання під назвою кікосуї. Сорт має дуже крупний калібр, якщо робити нормування врожаєм. Бачив колись на Ютубі в Японії, як вирощують цей сорт, ну не цей сорт, а грушки азійської групи, то там нормують так, що грушки виходять дуже-дуже крупні. Ось я вирішив на деяких своїх деревах провести експеримент, побачити при нормуванні, які будуть грушки. Ну ось скажу так, оце грушки десь грамів по 500 висять. Що можу сказати по зберіганню? Зберігається цей сорт дуже класно, до лютого місяця спокійно. Має чудовий виразний присмак пряних таких якихось і трав, і горіхів, там дуже багатий смак. Разом з вами зимою після дозарювання обов'язково цей сорт продегустуємо. Покладемо на ваги, побачимо, ну, шаряки просто капець. Дуже класні. Якщо залишити багато всі, то вони будуть не дуже крупні. Якщо залишити небагато грушок, будуть ось, ну, такі дебелі. Що можу сказати по болячках? Від подожирки, від по болячках і по шкідниках. Від подожирки та тлі обов'язково потрібні обробки. Від грибкових захворювань, в принципі, показує себе непогано. Ну, грушки просто, ну гляньте, які вони. На вигляд просто клас. Ось тут десь у горіщі є такі. Тримаються, кстати, дуже гарно, не осипаються. Ось на сонці, який може бути такий забарвлення яке. Дуже гарне. Приблизно термін збору цих грушок, я вважаю, жовтень місяць, перша декада жовтня. Бо потім можуть, в принципі, падати. А якщо вони будуть падати, звісно, зберігатися вони вже не будуть, бо будуть травмовані. Чудовий сорт. Такі ось грушки. Ну, коротше кажучи, після дозарювання обов'язково з вами провіримо вміст цукру по бріксу, продегустуємо смак і більш детальніше про нього поговоримо. У кого немає цього сорту і хто хоче завести зимовий сорт, можете звертатись. Є живці для щеплення цього сорту в незначній кількості. Сорт провірений. Класно плодоноси, дає чудовий врожай крупнесеньких грушок. Сьогодні, друзі, у нас 6 грудня 2022 року. Сорт груші кікосуї після дозарювання. Гляньте, який він набрав вигляд. Це просто розрив мозку. Такий колір, як у мандаринів, такий рожевий. Дуже-дуже нарядний, дуже-дуже товарний. Цей сорт мені дуже подобається по смаку із зимових сортів азійських груш. Давайте зараз побачимо, яка вага. Це реально кабаняки, кажу зразу. Ці сорти я нормував в цьому році. Розмір просто обалденний. Якщо залишати на дереві всі грушки, які запилились і зав'язалися, вони будуть приблизно
Ось такого розміру, приблизно. А може і менше. Ось, це грушка 234 грами. Це сама мала. І там ще одна є мала. Ну а тепер давайте побачимо, які можуть бути з нормуванням. Ось розмір 755 грамів. Як вам? Мені дуже подобається. Подобається. Точніше. Це реально кабаняки. Ось 520. 597. Хтось буде казати, та ти заливаєш їх хімікатами. Тобто заливаєш добривами. Ні. От кажу, як є. Було три підживлення. Перше було підживлення через каплю мастер 13-40-13, потім було підживлення мастером 20-20-20, і третє було підживлення, я вже не пам'ятаю формулу, там багато калію. Якщо я не помиляюсь, 3-11-32, щось таке. Тобто все, підживлень більше ніяких не було, не по листу, нічого. Ну і полив, краплини, зрушення було. Цей сорт плодоноси на дичці. Ось так. Ось кажу, як є. Ось такі кабаняки. Три штуки в руку єлі-єлі влазе. Дуже гарні. Дуже вони гарні і дуже смачні. Давайте зараз розріжемо, продегустуємо. Так. Давайте тут всю. Зберігається він добре до самої весни в звичайних підвальних умовах. Не путайте цей сорт з сортом секує, бо дехто показує його, а каже, що це секує. Це неправильно. Секує зберігається максимум до середини жовтня, а потім він стає, перезріває і становиться як каша. Так, давайте побачимо по соку. Гляньте, я натискаю. Бризги летять во всі сторони. Його вже можна сміло споживати. Пробуємо на смак. А, який смак? Почекайте, давайте побачимо вміст цукру. Цікаво, що азіати покажуть по вмісту цукру. Так, у нас, чесно кажучи, було літо дуже дощове, бо деякі сорти не добрали цукру із-за цього. Так, 15. Показую 15 місць цукру. Пробуємо на смак. Ні, два пальці вверх покажу. Сорт дуже соковитий, дуже приємний смак у нього. Солодкий, є кислинка, є цукор, є багато тонів якихось прянощів. Дуже виразний присмак. От мені на перший, як тільки кусаєш, обліпіха, потім іде горіхові тони. Так само в перемішку з карамельними тонами, з цукерками. І трохи віддає ще привкус цього, як він називається, спиртний напіток Беліс. От чисто для мене, от дуже він мені і жінці, і мені, от дуже там от такий він є, тон от цього смаку. Груша класна. Смак у цього сорту, він зовсім не схожий на наші європейські груші. Можна навіть ці груші азіатські зовсім з ними не порівнювати по смаку, бо це дві різні груші по смаку, по вигляду. Ну, так що, хто просто порівняєте азіатську грушу з європейською, той там сорт з тим-то. Як я можу порівняти, якщо це зовсім різні речі, ну, порівнювати їх, ну, я не бачу ніякого сенсу. Є живе цього сорту для зимового щеплення. Кому цікаво, сорт провірений, звертайтесь. А так, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Пока-пока.